З приємністю запрошую на концерт вітань за вашими замовленнями. Казкова осіння пора встелила золотом доріжку до господи чарівної жінки – Прокопець Тодоренко Валентини Васильівни, запрошуючи рідних і друзів на ювілейне свято. 26 жовтня Валентина Васильівна зустріла цей особливий день, який наповнився щирими вітаннями, побажаннями міцного здоров'я та всіх земних благ. Сьогодні найдорожчу у світі людину вітають діти та онуки. Не можна виміряти глибину вашої любові, матусю. Її сила заради нас може зрушити гори, прихилити небеса. Ваше любляче серце, ваша молитва оберігають нас повсякчас. Кажуть сьогодні найріднішій матусі – син Андрій з дружиною Оксаною та син Олександр з дружиною Оксаною. А також онуки Владислав, Валентина та Павло. Ви, наша рідна, зробили все, щоб тепло і затишок панувало у нашому домі, щоб кожен день наш був наповнений тим особливим відчуттям любові і потрібності, які є основою формування особистості. І при цьому ви встигали якнайкраще виконувати свої професійні обов'язки. А вони були нелегкі. Кілька поколінь бродівчан прийшли у цей світ завдяки вашій професійності, вмінню якісно надавати допомогу породіллям. 50 років на посаді акушера-гінеколога у нашому пологовому будинку були наповнені і тривожними моментами, і щирою радістю народження нового життя, і сердечними подяками за вашу нелегку службу на варті продовження роду людського. Тож хай чаклує для вас, дорога ювілярко, золота пора. Хай ваше життя наповниться всіма її щедротами, хай людська шана і вдячність огортають ваше серце теплом, а любов рідних наповнить літа особливою гармонією, яка дає сили жити, працювати, любити і далі творити добро. Таких, як ви, у світі небагато. Безміра вашім серці глибина. Тепло й любов нам повнять душі святом. Коли ви поруч, рідна й дорога. Хай буде так, як мріє ваше серце, і світ прихилить вам чоло до ніг. Хай не міліє літ ясне озерце, і ангел поруч світла оберіг. Хай повсякчас вам зігріває долю, і ви молить здоров'я і добра. Слова любові й шани вам говорять, дарує осінь щастя і тепла. Давно ли песни ты мне пела? Над колыбелью наклонясь. Но годы птицы пролетели, и в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Доволен я своей судьбою, немалый в жизни пройден путь. Очень хочется порою мне снова в детство заглянуть. Поговори со мной, мам, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Минуты сказочные эти навек оставлю в сердце я. Дороже всех наград на свете мне песня тихая твоя.
поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Мне снова детство подари.